Що ж так погано пропускати? Нас що тримаєте? Вільний доступ громадяни мають тут бути. О, це, блядь, дитяча штука мені. Застряли. Алло, вільний доступ на третій поверх, канцелярі. Що тут не я? Ми йдемо в канцелярі. А ти що тут робиш? Прищіп. Де проходь? Обережно, не впадіть. Вільний доступ. Люди, громадяни, мають вільний доступ. Якщо ви перешкоджаєте, то люди повинні брати його. Тише, хлопці, я вас вважаю. Заспокойте. Видихнули, десь тут. Там хочуть назад. Так, а хто там далі? Далі я не можу пройти. Давайте, заходьте. Давайте, заходьте. Хлопці, давайте ви не будете. Шановні, давайте не будемо толкати. Ви перешкоджаєте людям, блін, доступ до вільного місця. Там, куди вони мають право поступити вільно. Давайте. Хлопці, ви що, злочинні накази? Не розумієте, коли вони злочинні, коли ні, чи що? Хорошо, больно було. Тише. Прошло. Не потрібно цього. Я думаю, а мені є. А якщо я просто, будете, блін, платити. А ви перешкоджаєте, а не я вам перешкоджаю. Зрозуміло чи ні? Суддя не разрешає вам сюди заходити. Що значить суддя? Суддя царі Богу чи що? Шановні. Для вас він царі Богу. Для людей він царі. Тише. Давайте не будемо толкати. Ну так давайте пропускайте вільно людей, які мають право на те, щоб вільно проходити. Я погоди її трохи. Раз. Два. Раз. Хлопці, ну що це, з вами війна ж тримається, чи що? Аккуратніше. Ви якісь нерозумні, мабуть. Аккуратніше. Так. Осторожно. Ладно, подержите. Не падайте, не надо. Давайте. На каком основании ты меня руками держишь? Это что, сюда? Алло, да. Парад был раньше. Что за парад? Можно быстрее, у меня руки затекли. Убережно. Перечипайте милицианта. Тупи руку. Он уже пришел. Слышите, что трое? Миша, давай. Опа. Ну давай. Переступай. Ніхто нікого не чіпав, взагалі ніхто не чіпав. Сьогодні ми стояли, щоб чоловік не ударився в голову. Всі чіпали тримали. Хто ще заходить? Заходить хто-то чи? Преса заходить? Та пропустіть уже. Що, опять будемо бодати? Нас все хочуть. Знаєте, я проскочив, будто би саме...